У даному центрі допомоги кожен прибулий з України буде перевірений поліцією Чеської Республіки, матиме змогу отримати житло в межах даного регіону, пройде реєстрацію в поліції у справах іноземців, отримає статус біженець, буде зареєстрований на медичне страхування та фінансову допомогу. Після цього буде доставлений до місця тимчасового проживання. В центрі допомоги кожен біженець може отримати кваліфіковану медичну допомогу та провакцинуватися. Також надається можливість відпочинку у червоних наметах, що знаходяться на парковці. При бажанні можете прийняти душ. Для матерів з маленькими дітьми у наявності є пеленальний столик, памперси та вологі серветки. Іграшки, які сподобалися, кожна дитина може забрати з собою. Пункт перший. Пожежно-рятувальна служба. Реєстрація. Заповніть анкету для прибулих. Тут вам знайдуть помешкання. Якщо житло у вас є, вистачить тільки заповнити анкету і можете прямувати до наступного віконечка. Пункт другий та третій. Поліція у справах іноземців. Підготуйте анкету, яку ви заповнили в пункті номер 1. Діти до 15 років не мусять стояти в черзі з батьками та можуть зайняти місце у зоні відпочинку. Якщо у дитини немає паспорта, підготуйте, будь ласка, свідоцтво про народження. Пункт 4. Департамент у справах біженців та мігрантів МВС. Підготуйте, будь ласка, біометричний паспорт або інший документ, що підтверджує особу. Паспорт громадянина України, ID-карту, свідоцтво про народження у дітей. У рядку про місце народження вказуйте конкретний населений пункт, місто чи село, не область. Вкажіть адресу місця проживання в Чеській Республіці, вулицю, номер будинку, місто. В заявці обов'язково заповніть адресу проживання в Україні, рядок під номером 15. Та чеський номер телефону, тут можете вказувати телефон родича чи людини, у якої будете проживати, якщо власного номеру не маєте, рядок під номером 19. Ви отримаєте спеціальну візу тривалістю на 1 рік. Вона дозволяє вам проживання на території Чеської Республіки без можливості подорожувати у інші країни. Чи є можливість працювати тут? Так, на це тільки треба дозвіл з центру зайнятості. Пункт 5. Компанія загального медичного страхування. Тут ви будете зареєстровані на медичне страхування і отримаєте письмове підтвердження у вигляді друкованого документа замість пластикової карти. Документ про медичне страхування дійсний 3 місяці з можливістю продовження ще на 3 місяці. Ви маєте право отримати повну медичну допомогу на території Чеської Республіки. Заздалегідь підготуйте паспорт та візу. Без цього процедуру оформлення страхування здійснити неможливо. Після цього перейдіть до віконечка під номером 6 і ознайомтеся з інформацією з центру зайнятості. Пункт 6. Центр зайнятості. Забезпечення фінансової допомоги, забезпечення дозволу на працевлаштування.